Житель Стамбула Аніл Айдин куштує черговий кулінарний витвір дружини. І, схоже, цей крихітний шашлик йому дуже смакує. Такі мініатюрні страви вони готують ось уже півтора року. Для цього використовують малесенький посуд. Плита та меблі теж крихітні. Усе це починалося як веселе захоплення, а потім перетворилося на справжню пристрасть. Турецька кухня приголомшлива і дивовижна, але водночас є дуже складні рецепти. А на міні-кухні готувати ще складніше. Часу йде втричі більше. Але тепер уже не так важко. Готувати весело і виходить добре. Бурджу Айдин освоїла вже 40 рецептів мініатюрних страв, але спершу довелося чимало помучитися. Багато клопоту мала зі стравами з виноградним листям та пахлавою. Я зробила багато спроб, і в підсумку смак вийшов, що треба. Зазвичай усі мої мініатюрні страви повторюють оригінальний смак. Кожен процес приготування Аніл знімає на відео, сюжети викладає на YouTube. Свій проект подружжя назвало «Турецька кухня в мініатюрі». Таким незвичайним способом вони хочуть просувати кулінарні шедеври своєї нації. Ці рецепти формувалися століттями, і на них вплинула культура і Європи, і Азії.